Байден проситиме у Конгресу ще 100 доларів мільярдів на допомогу Україні та Ізраїлю. Bloomberg. Президент США Джо Байден розглядає додатковий запит у розмірі приблизно 100 мільярдів доларів, який, зокрема, включатиме оборонну допомогу Ізраїлю та Україні. Як передає Укрінформ, про це повідомляє Блумбак із посиланням на поінформовані джерела. Допомога також включатиме фінансування прикордонної безпеки та допомогу країнам Індотихоокеанського регіону, включаючи Тайвань, повідомили джерела. Зазначається, що рішення щодо фінансування прикордонної охорони було включено у пакет із метою заручитися підтримкою республіканців у Конгресі, які давно пов'язують додаткову іноземну допомогу із вирішенням проблеми напливу мігрантів у США. Особа. Знайома із зусиллями адміністрації Байдена щодо координації запиту на допомогу, сказала, що деталі пакету все ще опрацьовуються, і додала, що виділена сума буде розрахована на цілий фінансовий рік. Попередній запит Білого Дому, який передбачав виділення 24 мільярдів доларів допомоги Україні, охоплював лише три місяці. Лідер більшості у Сенаті США Чак Шумер заявив у вівторок, що очікує, що адміністрація надійшле запит до кінця цього тижня і що він включатиме військову, дипломатичну, розвідувальну та гуманітарну допомогу Ізраїлю. Ми хотіли б отримати додатковий пакет якомога швидше, тому що потреби великі як в Ізраїлю, так і в Україні, зазначив Шумер. Як повідомлялося, 16 жовтня Байден заявив, що США в змозі підтримувати одночасну Україну, Ізраїль та свою оборону.